Я тільки пропустив 3 дні без тренувань 24 лютого 2022 року. Володимир Кличко веде переговори про повернення в ринг. Привітав мене з днем народження. Вче. Я бажаю, щоб ти побив рекорд Джорджа Формана. Вы уйдете и оставите пояса, или мне придется выходить с вами в ринг? Тоді не міг подумати, що ця людина може мати такий негативний стержень. А це не сподобалося. Потім я був здивований. Вони продають наших людей нам за гроші. Це виглядає так. Нам потрібна ескалація. Вас отруїли. Скільки енергії в мене було. Я почав підпригувати. 3 хвилинами пізніше я не мог стати зі стулу. Для мене Last Dance дуже цікавий, бо не кожен може загинути в завтрашній день. Вітання, друзі! Ми в музеї братів Кличків. Ось ці от плакати – це просто моє дитинство, коли потрібно було вночі вставати чи самого ранку для того, щоб подивитися бокс. І це було дуже круто. Попереду в нас зустріч з Володимиром. Він не часто дає інтерв'ю і багато тем хочеться обговорити. В першу чергу про голос України в світі, тому що він нас частенько якраз презентує. Чи чують нас, що взагалі відбувається, чому йому доводиться вступати в такі конфлікти і провокації з американськими подкастерами. Чи збирається повернутися в ринг, тому що він може переписати історію світового боксу. На старті прошу вас традиційно підписуватись на канал, ставити вподобайки, дзвоник, щоб це відео краще рекомендувалося в Ютубі. На двох брати здобули більше 100 перемог у профі-боксі. Тут є що подивитися. Та цей музей може отримати важливе підсилення. Якщо Володимир Кличко, якому зараз 48 років, наважиться повернутися у ринг, щоб переписати історію боксу та стати найстаршим чемпіоном, побити рекорд 46-річного Джорджа Формана. Хоча Володимир вже в історії. Він довгих 12 років тримав титул чемпіона. Володимире, раді вас бачити. Роман також. Тут є от афіша «Бій ваш проти Повєткіна», руського вітязя. Я хочу запитати про той бій, тому що він цікавий. Він стався напередодні Євромайдану, напередодні величезних подій, глобальних подій. Ви тоді, якщо подивитися на той бій, познущалися з росіянина у них вдома, в Москві. Була інформація, що на той бій мав приїхати Путін, і нібито під нього там тримали навіть місця в першому ряду, але як сказали потім, що вони розуміли, що росіянин програє, негоже президенту бути присутнім. Згадайте, ваші спогади про той бій. Хвилинка ностальгії. В нашому випуску використано відео культового режисера Сергія Долбілова. Этот момент, без всяких сомнений, войдет в историю бокса. Осінь 2013-го. Зараз ми полюбляємо дивитися на ліквідацію окупантів на полі бою. А Володимир Кличко знищував росіянина в Москві на очах Кобзона, Міхалкова та інших путіністів. Серед принижених мав бути й сам Путін, але вирішив не ризикувати і не приїхав на бій Саші Повєткіна. Руський вітязь смачно отримував, часто падав і вставав, як неваляйка. Цей поєдинок рекордний за рахунком для чемпіонського бою у суперважкій вазі. Поединок! Я буду тренироваться еще сильнее, еще лучше. И я выиграю. Благодарю всех. Сегодня Владимир лучше. Коли був бій, я був здивований, що наратив, який йшов від прихильників спорту, ці викрики, які там були в бік українця, це було по-дікарськи. То, що було чути також в ринзі, я чув, це вже було більш до нації. Я тоді це не зрозумів. Я не зрозумів, до речі, висловлення сенатора Маккейн, який в грудні був на Майдані біля барикад. Його висловлення до Росії, про Росію,
про цей поєдинок, воно дуже було негативним. Я тоді не зрозумів, чому таке відношення. Бо ми в Україні тоді не відчували, це був 13-й рік, кінець 13-го року. Сьогодні, повертаючись назад, так сказати, пазли сходяться. Чому? Бо він мав більше досвіду. І то, що внутрі країни було в Росії в цьому плані до нас, українців, воно там вже готувалося до 2014 року. Про те, що Путін мав приїхати на бій, вам щось сказали, і ваш брат говорив, що ви коли з ним зустрічались, тобто у вас була якась розмова? Так, була розмова, була зустріч, це майже в Сочі. Він прихильник спорту, це був ММА, Росія проти Бразилії, радянський гімн, російський гімн. Я тоді був вражений. Путін був прем'єр-міністром, Медведєв був президентом. Я навіть тоді не міг подумати, що ця людина, яка поруч зі мною на цьому спортивному турнірі, може мати такий негативний стержень відношення до світу, до нас, українців, до людей в цілому, бо це не тільки наша країна, світ, це його особиста країна. Я був вражений, яким доступним він був в спілкуванні. Я не відчував, що я спілкуюся з прем'єр-міністром чи колишнім президентом тоді. Не було якоїсь дистанції чи надмінності. Поглядаючи назад, там був такий цікавий момент. Вийшла бразильська команда, вийшла під бразильський гімн, який звучить як фестиваль. Були якісь дівчата, які супроводжували з пер'ями, типічна національна бразильська, рівок фестиваля, так сказати, музика, гімн і також танцори. І на висловлення наші дівчата краще, вірно. Я кажу, так, вірно, наприклад, йдете по Москві, по вулиці, зустрічаєте гарно виглядаючу дівчину та кажете, а звідки ви? А вона вам каже, з України. А це не сподобалося. Путін? Я був здивований. То, що сталося в 2014 році, то, що сталося в 2022 році, то, що руйнується сьогодні Росію в світі, в Україні, це зло, це жахливо. Але ж ніхто в минулому не мог цього сказати. Я пам'ятаю, як німці зустрічали в Бундестагі, коли Путін казав німецькою мовою. Він дійсно достучався до німців через мову. Das Hauptziel der Innenpolitik von Russland ist vor allem die Gewährleistung der demokratischen Rechte und Freiheit. До їх розуму, до їх серця. Це все в минулому. Бо зараз ми знаємо, хто і хто. Кажуть, в Москві ви були дуже обережні. Ви тоді вже в своєму житті мали дуже погану ситуацію. Поєдинок з Лейманом Брюстером, так? Дуже багато розмов після того бою було про те, що вас отруїли. От зараз з роками, як ви дивитесь на те, тому що ви дуже добре почали той бій, але потім в процесі вас немов би підмінили. І кажуть, що після того бою, ви взагалі глобально багато що змінили, це другий програшний ваш бій був, так? Змінилась команда і змінилися підходи. Як ви зараз дивитесь на те, що відбулося? Чи справді міг бути вплив на ваше здоров'я, тому що всі там топові спортсмени, ми знаємо, ніколи воду там зайву від інших не беруть там і так далі? Якщо щось сказати з минулого, я залишу так, як воно є. Леон Брюстер переміг, став чемпіоном. Казати сьогодні і від мене, особисто від мене, в публічному просторі ніколи не було висловлень про отруєння. Це були інші люди, які сказали. Від мене такого не було, бо я з повагою відношусь до побідітеля. І цього і зараз я також не буду робити. То, що після першого раунду для мене, кажу про себе, після першого раунду для мене було тяжко піднятися зі стула, заходячи
наступний раунд, хоча я був готовий на 100%. Було дивно, що за 3 хвилини до першого раунду я пам'ятаю, я стояв в углу рингу, і в мене був такий вплив енергії, що я ніколи не підпригував перед поєдинком, стоячи в кутку рингу, а тут я просто не мог стриматись. Я не мог стриматись, скільки енергії в мене було. Я почав підпригувати. 3 хвилинами пізніше я не мог стати зі стула. Але ж залишу так, як воно є. Бо в нас інтерв'ю, і це публічно. Коли зараз буде кат і закінчиться, я вам можу сказати щось. Але ж в публічності цього не буду робити. Володимир Кличко не типовий спортсмен. На старті кар'єри він пішов в науку. Це фрагмент того, як він складав дисертацію. Доктор наук, він же доктор Сталевий Молот, читав лекції в Гарварді з управління викликами на основі власної методології FACE «Як застосувати спортивну стратегію у житті та бізнесі». Цей курс з 2016 року він читає в університеті Сент-Галлена у Швейцарії. Ще раз, будучи професійним спортсменом, він паралельно розвивав інші напрямки – освіта і бізнес. У Володимира ціла група компаній. Часу і сил вистачало, і про це ми поговоримо дещо згодом. А чи думали ви про паралельні інвестиції на майбутнє? Є привабливий варіант з доступним входом для кожного з нас від 6 тисяч гривень та прогнозованою дохідністю 15% річних в доларах або 75% за 5 років. А головне, що цей проєкт важливий для країни і зараз, і в майбутньому. Ворог завдає регулярних ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, і за прогнозами Укренерго, Україна найближчі 5 років буде зосереджена на розбудові, відновленні генерації та покриттю дефіциту в системі. Держава не здатна відновити зруйновані ТЕЦ. Тому обрано стратегію створити децентралізовану балансуючу генерацію з допомогою залучення нових гравців та побудови невеличких електростанцій. Інвестиційна рейд-компанія «Інжур» створила фонд «Інжур Energy» та пропонує кожному з нас стати інвестором газопоршневої електростанції на 18 МВт, яка буде збудована вже у вересні 2025 року. Загальна вартість об'єкту – 11 мільйонів євро, 3 з яких вже вклав власник «Інжур» Андрій Журжій. 4 мільйони буде взято в кредит, і ще 4 мільйони – це наші інвестиції. У фонд «Інжур Energy» вже інвестовано більш ніж 340 мільйонів гривень від 1800 співвласників. Замовлено німецьке обладнання. Оплачено державі 540 тисяч євро як гарантія реалізації проєкту. Погоджено технічні умови. А головне – розпочато будівництво у Київській області. У вас неодмінно виникає багато запитань на кшталт. А чи застрахована станція від атаки росіян? Який термін експлуатації? Як будуть розподілятися кошти між інвесторами? Власник рейд-компанії «Інжур» Андрій Журжій відповість на ці питання і детально презентує об'єкт по лінку, який я залишаю в описі до відео. Долучайся до розбудови енергетики України разом з «Інжур Energy». Почати можна онлайн, зареєструвавшись на сайті «Інжур Рейд» і відкривши рахунок безкоштовно онлайн за 15 хвилин. Ви дуже зараз активні в плані медійної підтримки України, розповсюдження інформації про нас. Але в той же час я розумію, що ви продовжуєте тренування, ви дуже круто виглядаєте. Ну, в плані, якщо так подивитися просто фізично. Мені здається, напевно, не змінилась ваша вага з 2017 року, моменту вашого останнього поєдинку. І напередодні нашої сьогоднішньої розмови в медіа знову з'явилася інформація, що Володимир Кличко ледь не веде переговори про повернення в ринг. Наскільки це правда? Я би сказав, повернення в спорт, як в спорт, я вже там був майже 30 років. Я не бачу повернення в спорт. Що я бачу, це гарне відчуття бути в гарній формі. Для мене так названий Last Dance дуже цікавий. В цьому може мати
і бути сенс. Якщо ви мене запитаєте, чи я виключаю можливість для ластденсу, це буде невірно, тому що я це ще можу. Скільки це буде триватися? Я можу. Я не знаю. Місяць, 6, рік чи 3, я ще не знаю. Бо здоров'я – це така складна штука. Тут воно є, тут його нема. Чи не досить? А як вважаєте ви, чи варто Володимиру в 48 років повертатися на Last Dance для того, щоб встановити світовий рекорд? Напишіть в коментарях, і найцікавіша репліка, аргументація отримає ось цю книжку з автографом. Дуже багато критики було надано Майку Тайсону. Коли він вийшов в ринг, 58-річний Майк Тайсон вийшов в ринг проти 26-річного ютубера. Хто міг би бути в такому гарному стані, щоб триватись і майже мати можливість перемогти в 58 років? Вау! Це щось. Тому рекорди зроблені для того, щоб їх ламати і ставити нові рекорди. Я не знаю сьогодні. І подивитись завтрашній день я не можу, як мій брат. Але ж тривати в гарній формі я буду продовжувати. Буде час, буде можливість, буде бажання поставити новий рекорд після Джорджа Формана, то одолати його, зламати його. Чи для мене це атрактивно? Скажучи так, так. Буде це зроблено, в 24-му році цього не буде зроблено. Це факт. Також зараз це не тема, бо Тайсон Ф'юрі боксує з Олександром Усиком. Що зробив Олександр в кінці березня 24-го року? Привітав мене з днем народження. І сказав: чемп. Ми один одного чемп називаємо. Сказав: чемп, я бажаю, щоб ти побив рекорд Джорджа Формана. Я кажу: Саша, в тебе там через декілька тижнів важливий бій. Будь ласка, залиши мене на пенсії. Не кажи такі речі. Це ж означає, що ти не зробиш стати undisputed. Тому залиши мене на пенсії. Я пишаюся Олександром, що він це зробив. Майже четверть віку пройшла після Холіфілд Льюіс. Він став undisputed. То, що мій брат чи я не змогли. Він зробив. І то, що він віддав один титул, і вже Даніель Дюбуа став чемпіоном, означає те, що наступний поєдинок 21 грудня між Олександром та Тайсоном Ф'юрі, я сподіваюся, Олександр також отримує перемогу. Але ж, якщо цього не буде, то Undisputed більше, хто знає, коли буде наступний Undisputed чемпіон. Тому що один титул вже пішов. І це історично. Тому почекаємо і побачимо. Був епізод 10 років тому, коли Усик на одній з програм так нахабно сказав вам з братом: Я был в тренировочном лагере, я видел всю эту подготовку, то есть я понимаю, на что я иду, да, и мне вот такой вопрос, то есть когда я подберусь, да, все же хотят там за 17 миллионов, кто-то говорит еще что-то, вы уйдете и оставите пояса, или мне придется выходить с вами в ринг? И, кстати, Виталий Владимирович тоже действующий чемпион, и его, извините, тоже это касается. Це висловлення було впевненості чемпіона. Він такий впевнений був, як і кожен чемпіон. Якщо ви запитаєте, хто б це не був? Майк Тайсон, Леннокс Льюіс, Холіфілд, ті, які ще з нами, чи Мухаммед Алі. З минулого, але ж можливості такі більш нема. Якщо б ти зустрівся з іншим чемпіоном, хто б виграв? Кожен чемпіон має велике его. Его – це не нарцизм, це не гордість, це не гріх. Его – це движуща сила. І це кожен великий спортсмен
політик, бізнесмен має велике его. Але его відрізняється від нарцизму. Бо его – це позитив, нарцизм – це негатив. Так як страх та трусість відрізняються один від одного. Страх – це подарунок природи, який робить нас швидше, умніше. А трусість нас паралізує. І це гріх. Ви скучили за великим боксом? 12 років ви тримали титул чемпіона, це абсолютний рекорд. Більше 20 років на профі-рінгу. Це велика увага людей, це заповнені стадіони, зали, медіа, прес-конференції. Ви скучили за цим? Ні. Я наївся спорту. Це дуже-дуже складна робота. Це боляче ментально та фізично. Спорт обмежує тебе в житті. Ти обмежений як спортсмен. Ні. Я не хочу повертання в спорт. Я можу, як називають last dance, але ж повертання в спорт не буде. Це вже в минулому. Я маю нові виклики в житті. По-перше, закінчити цю війну, бо вона зупиняє нас, українців, у всьому, що б ми не робили. Ну а буде життя після війни, якщо воно буде, ми сподіваємося, що воно буде, ми працюємо над цим, щоб воно було. І ми знаємо, що воно буде. Я так по-філософськи це запитав і даю відповіді на це питання. Зараз світ дивиться, як ми обороняємось, а потім світ буде дивитися, як ми будуємо нашу країну. Я маю на увазі, не будуємо зруйновану інфраструктуру, так, але ж будуємо демократично, без корупції та без бюрократії. Міцної бюрократії, міцної корупції. Дуже багато відповідальності на нас, українців, буде також. І тиску. Бо за що ми боролися? І нам потрібно буде показати, за що ми боролися. За 2 роки до повномасштабної війни була інформація, що DAZN пропонував вам контракт на 70-80 мільйонів на повернення на 3 бої. Так? І за DAZN стоїть українець, так? Людина, яка має українське коріння, такий собі пан Леонард або Леонід Блаватник. Чи це правда взагалі? Чи ви спілкувалися на цю тему? Чи це просто в медіа постійно якось підживляють цю історію? Ви зараз висловили гроші. Ці мільйони. Про Майк Тайсона, Джек Пол казали також про гроші. Ну так, вільний світ – це капіталізм, не соціалізм. Але ж це не моя мотивація. Гроші – це не моя мотивація. Я повторю ще раз. Це не мотивація. Це продукт якоїсь дії. Як цей продукт буде пізніше, куди буде направлений, на що буде направлений і що буде зроблено, це вже на другому плані. Мною керує не фінанси. Це моя окрема річ, і я про це не турбуюсь. Можу дозволити не турбуватися. Моє его. Це не гордість, це не нарцизм, а це велике его, яке допомагає мені рухатись в моєму житті, бо я маю амбіції, я маю бажання, я маю енергію. Я не знаю, скільки це буде триватись. Але поки я живу, це одна з складових частин моєго характеру, моєго життя. Тому буде час, буде можливість, буде мір, буде витривалість, буде бажання. Все буде Україна. У вас завжди був принцип, ви про нього 1000 разів казали, з братом не виходити на бій. Це ви пообіцяли батькам ще, так? Ну, я розумію, що так, як ви сказали, що проти Усіка ви теж там ніколи такий варіант розглядати не будете, правильно? Теоретично. Як ви це бачите? 2 українця. Це як 2 брати. Кличко. Боксують один з одним. Нереально. Там не буде, хто виграє, там будуть тільки проігравши. Тому я сенсу не бачу в цьому. Ні сенсу, ні можливості, ні бажання.
Я просто хотів це проговорити, щоб ви це сказали. Ви отримали відповідь. Україна багата на таланти, а особливо в спорті і боксі, зокрема. Ми вже звикли до перемог наших чемпіонів, правда? Але який виснажливий цей шлях до Олімпу? В Україні з'явився проєкт, який демонструє, як це відбувається, а головне, дає шанс молодим спортсменам проявити себе. Pitbull Fight – це організований турнір, в якому зустрічаються бійці з різних видів бойових мистецтв. Жодних рейтингів чи промоутерів, лише чесні бої. Pitbull Fight демонструє, що спорт – це не просто фізична сила, а й здатність долати труднощі та змінювати своє життя на краще. Це вже 4-й сезон Pitbull Fight, до якого долучився наш чемпіон Денис Бірінчик та його тренер Єгор Голуб. Хлопці виступають наставниками, а також мотиваторами для учасників. Серед бійців є військові. Амбасадором Pitbull Fight є наш добрий знайомий, хуліган Динамо Анатолій Шпон. На ютубі проєкту ви знайдете відео 6 захоплюючих боїв, бекстейдж, інтерв'ю з учасниками і, найцікавіше, 3 фінали у 3 вагових категоріях – 65, 75 та 85 кілограмів. Лінк на крутий контент шукай в описі до цього відео. Переходь туди, підписуйся, щоб не загубити. Тому що Pitbull Fight стає простором для зростання та прикладом для багатьох. В свій час Віталій Кличко свою кар'єру розпочинав у кікбоксингу, і це не завадило йому стати топовим боксером. Ми не знаємо, чи хтось з учасників Pitbull Fight в майбутньому стане чемпіоном світу з боксу, але переконані в тому, що ви побачите видовищні та трушні бої. Ви зараз дуже активні в плані збору коштів для допомоги Україні. Чи впала якась активність за останній час людей? Тому що на старті величезна увага до нас була. Так, як зараз цей процес проходить? Відчувається в минулі 3 місяці, що та допомога, яка тривала 3 роки, майже 3 роки, вона вже стала складнішою. Це відчувається. Бо в вільному світі також ціни на енергоресурси стали вищі, а вони знаходяться також в своїй екосистемі, і тому воно як по цепочці все зросло. І також надавати підтримку нам, українцям, отримувати цю підтримку стало складніше. Це відчувається також на фонді Кличко та All Ukrainians, бо All Ukrainians було зроблено в місті Гамбург. Чисто юридично ми не можемо надавати з України справки для податкової, щоб люди, які донатять, могли це списати зі своїх податків. Тому була зроблена організація All Ukrainians. І стало складніше знаходити фактично матеріальну чи фінансову підтримку, як це було в минулому. Куди ви, як правило, направляєте? Я розумію, що є компанії, які на мілітарний напрямок не готові давати. Так, є люди, які там тихенько, так? Так, складається так, що є люди, котрі надають підтримку, але кажуть конкретно, вони не зацікавлені, щоб їх гроші йшли на озброєння. Є люди, які кажуть, в якому разі не на гуманітарні речі, а тільки на озброєння. Є різні бажання, і тому на ці бажання ми повинні звертати увагу і робити так, як донори бажають, щоб їх кошти були використані в якомусь із напрямків. Як це працює? Ви ж не можете приїжджати до людей, там, будь ласка, дайте гроші. Це ж треба так обережно робити, так, зацікавити людину, щоб вона хотіла допомогти Україні, там, уже після 2 років повномасштабної війни. Ви знаєте, жах війни неможливо запакувати якось іншою увагою. Бо це вже така відверта війна, і також в медійному просторі, бо скривати чи щось, казати щось інше немає ніякого сенсу. Ми конкретно кажемо, на що нам потрібно з фондом Кличко чи All Ukrainians, на що нам потрібно, один з прикладів, гроші.
З сотень тисяч вкрадених дітей ми тільки повернули 553 в Україну. Є наші ресурси, наші канали, як ми повертаємо наших дітей. Не буду зараз на це звертати увагу, але ж це коштує гроші. Це дуже складно, бо так названі фільтраційні такі табори, де діти залишаються тільки там від місяця до 3, до того, як вони будуть надані для адаптації в глибинку російську. На цей час, поки вони в цих таборах знаходяться, в нас є можливість через агентів, які ідентифікують, та також через жінок, чи це тітка, чи це мати, чи це бабуся. Бо чоловіки не мають можливості бути там поруч, чи в цю далеку подорож. Але ж зараз з чим ми маємо далі якось боротись, росіяни більше не віддають наших дітей з фільтраційних лагерів, не дають можливість ідентифікувати дітей, тому що вони лякаються відповідальності, що такі діти є взагалі. Бо це кримінал, і ми про це знаємо. Міжнародний кримінальний суд вже зробив свій висновок до президента Путіна, об'явивши його в розшук. Тому росіяни ховають цю інформацію про дітей, і ідентифікувати дітей стало ще складніше, бо вони розуміють, що це такий шлях від того, що сталося, і також розуміють наслідки. І свідчачи того, що це злочинство було зроблено, це діти, які повертаються в Україну, які повертаються до своїх родин і розповідають, що з ними сталося. Чи свідчачи цієї кримінальної війни, і також як діти вкрадаються від перших від дітей почути ці історії і як це було зроблено. Тому це стало ще складніше. Багато речей, які робляться по поводу дітей, це дуже важливо. І зміни також в фонді Кличко були зроблені, бо, по-перше, ми займалися освітою та спортом. Зараз ментальна підтримка наших дітей дуже важлива. Бо, на жаль, вони бачили те, що діти не повинні бачити в дитинстві. Оці шрами залишаться на все життя. Ми це розуміємо, але ж підтримка, ментальна підтримка, психологічна підтримка дуже важлива для майбутнього цих дітей, щоб вони не залишалися ментальними інвалідами. Ви сказали, що не можна розкривати, як це працює, але я розумію, це через східні країни, країни-посередники, ви з ними ведете переговори, і потім Росія через них передає цих дітей? Все вірно. Є різні шляхи, як повертати дітей, також іноземні представники і країни, які виступають посередниками. Тому інші країни також мають великий вплив на те, щоб повернути наших дітей. Ви зараз вступили в таку гучну медійну зарубу. Один з найвідоміших подкастерів планети Земля, Джо Роган, в своєму подкасті, куди приходив Ілон Маск, і Трамп, і багато інших зірок. Зеленський каже, що Путін наляканий. Зеленський, може я дам тобі тест на наркотики? Що ти виробляєш? Не розпочинайте Третю світову. Ви відповіли публічно, сказали, що ви повторюєте тези російської пропаганди, і ви готові прийти до нього на подкаст і розказати, що і як. Путінська Росія у біді, тому вони хочуть налякати тебе і таких, як ти. Його війна повинна була тривати 3 дні, а вона триває вже 3 роки, завдяки героїзму і жертвам мого народу. В який момент ви відчуваєте, що треба зараз включитися, ось такий хід зробити, тому що ми мали зараз інтерв'ю з письменником Сергієм Жаданом, і він сказав такі слова, що я не хочу їздити по світу і пояснювати людям прості, зрозумілі речі, що ми хочемо бути вільною Україною і самі обирати, куди йти. Що це принизливо ось це постійно пояснювати. Я не згоден. Також я був не згоден.
те, що сказав Джо Роган, це потрібно робити. Потрібно казати. Потрібно, щоб чули. Бо пропаганда, і ми це знаємо, на жаль, це зброя, яка використовується вже десятки років Росією для підготовки цієї війни. Також кутки України, які були з 2014 року, кажучи про Луганську область, Донецьк, Крим, які мали декілька років вплив російської пропаганди, вплив на українців, які на цій землі. Цей вплив змінює точку зору, змінює розуміння через релігію, також і пропаганда. Різні речі використовуються пропагандистами, російськими пропагандистами, як впливати на розум людей. Коли ти живеш в дуже маленькому світі, кажучи про свою екосистему, вона може бути великою чи може бути дуже маленькою. Коли в тебе вимикають інтернет, і ти не маєш можливості почути світ, зорієнтувати світ, це глобальний світ. Через дигіталізацію наш світ став маленьким. Потрібно розуміти, де фейк-ньюс, так названий фейк-ньюс, фіктивні новини, а де реальне. Коли ти отримуєш інформацію, і ти вже маєш також досвід, і який вплив, чи це реальне, чи це фіктивне, які сорси, які джерела інформаційні, на які джерела інформаційні ти можеш полягатися. Тому я не згоден з тим, що нікого не потрібно чути, чи нікому потрібно це казати, бо це зброя. І цю зброю потрібно тримати в наших руках. Якщо ми не будемо тримати в наших руках, ця зброя піде в інші руки. І ця зброя буде використована, як це вже було б використовано, проти нас. Скільки російська пропаганда казала, що ми там їдемо дітей, абсолютно банальне, незрозуміле для нормальної людини речі, і в які вірили люди, які не мали досить інформаційного фону, і почали вірити, що українці – це нацисти. Що батьки, коли вони були на лінії фронту, а так вже сталося, цивільні, родини, які були на лінії фронту з 2014 року. Бо лінія фронту, вона як дихає, вона постійно рухається то вперед, то навпаки. Є випадки, коли батьки віддавали своїх дітей, бо вони були на лінії фронту. Щоб захистити життя своїх дітей, вони віддавали вже окупантам своїх дітей. Для того, щоб вони не були атаковані, думки були захистити, сохранити їх життя. Що робить російська пропаганда? Проходить час, діти, їм було, може, 14, 12, 14, 16 років. З часом розповіли, що ваші батьки не хотіли вас, тому вони віддали вас. Пізніше, з так названим brainwash, простіркою мізку, коли їм вже сталося 18 років, вони пройшли військову підготовку. Було сказано, що українці – це нацисти. Що ваші батьки не хотіли вас мати. А от вам зброя. І, на жаль, є випадки, коли одна родина через цю пропагандистську війну воює на обох сторонах фронту. Це жахливо. Це зруйновання та геноцид нації. Але ж в такої сучасній формі. Бо форми геноциду з минулим, ми знаємо, може бути різними. На жаль, сотні тисяч наших українських дітей Росія вкрала. Також надіслала для адаптації в глибинку російську. Так, щоб вони не дізналися не своє ім'я, звідки вони, хто вони. І ніколи не побачили свою родину. Та через простірку мізку ще й зробили ворогами України. Це дуже
жахливі факти. Але це наша доля українців в цій варварській війні, яка Росія почала з 2014 року. Потрібно використовувати цю зброю, інформаційну зброю, тривати в своїх руках і розповідати. Не втомлюватись, але ж з якістю витривалості показувати реальність, в якої знаходиться наша країна і також світ. Багато людей кажуть про Україну, що це українська війна, це український виклик. Що ми маємо з Україною спільного? Та майже нічого, але ж ні. Багато. Бо Україна – частина екосистеми, також вільного світу і світу в цілому. Ми по своєму простору, по землі, найбільша країна Європи. В нас через Азовське море та Чорне море є ворота в світ. Ми надсилаємо для півмільярдів людей в Азії та Африці нашу агропродукцію для того, щоб вони вижили. Ми частина світу. Ми велика держава, велика країна. І також найголовніше, не тільки, що в нас така багата, я не знаю, скільки там порахували, більш ніж 15 трильйонів доларів тільки наша земля, з повністю майже всією таблицею Менделєєва, яка в нашій землі схована. Ми також ще талановита країна, бо освіта дуже важлива для нас була, є і буде. Ми люди з освітою, ми роботоздатні, в нас гарний настрій, бо позитивно думати дуже важливо. Це вже на психологічному рівні, як би складно не було. І також ми надаємо світу, і надавали світу багато речей. 2 приклади, але їх більше. Як перший гелікоптер, який був зроблений, та перший зліт був Ігорем Сікорським тут, у Києві, чи Ян Кум з IT-індустрії, епка як WhatsApp, яку ми використовуємо кожного дня, майже багато людей в цьому в загальному світі використовують, також була зроблена нашим українцем з Фастова, з Київської області, Ян Кумом. І ця помилка, яка зроблена була в 2014 році Путіним. Ця війна, яка триває вже більше 10 років, вона не може мати успіх. Це поразка для Російської імперії, для Путінської Росії. Помилка була починати цю війну. Вони це розуміють, вони це знають. З кожним днем вони це розуміють краще і краще. Але повернутися навпаки, впевненості, в них не досить. Та трусості забагато це зробити. Ви дуже правильні тези даєте, посили для нас, але дуже багато скептицизму зараз у нас взагалі в суспільстві. І, ви кажете, вони програли, так? На чому це все може зупинитися? Да? Тому що наші європейські партнери, вони дуже так обережно дають нам зброю, всі бояться ескалації, хоча вона продовжується. На чому базується ваш оптимізм такий? Нам потрібна ескалація. Я маю тобто на час увазі, працює на кого працює час? Я маю на увазі, час працює проти нас. Бо, так кажучи, на медленному огні 6-12 місяців, якщо буде цей наступ продовжуватись, який триває вже 2 місяці, ми втрачаємо територію, ми втрачаємо людей. Ця зброя, яка надається нам, її не досить. І також вільний світ питає, а скільки досить? А не досить стільки, скільки триває ця війна. Тому потрібно дати стільки, щоб ми могли себе обороняти. І доказати, що ця війна – це поразка проти нас. Тому, не звертаючи, що в нас не досить багато яких речей,
Але що ми маємо? Ми маємо витривалість. Дуже складно. Неймовірно складно. Неймовірно боляче. На жаль, вільний світ не надав нам спочатку те, що вони потрібно нам дати. Але з часом ми отримуємо, на що ми чекали. Але ж, на жаль, втрачене життя, втрачена природа, втрачена інфраструктура. Але що не втрачено, це витривалість, стійкість. І я впевнений, що кожна війна має початок, має переломний момент. Від початку до переломного моменту майже довгий час іде. Після переломного моменту через кризу, бо нам потрібна криза. Через кризу ми пришвидшуємо процес закінчення війни. Тому і кожна війна так йшла, після переломного моменту буде кінець війни. І цей час від переломного моменту до кінця війни триває не так довго, як спочатку до переломного моменту. Ви один з тих спортсменів, який на початку своєї кар'єри пішов в наукову діяльність. Це величезний приклад для всієї індустрії. Що вами тоді рухало? Так, ви пішли захищати там дисертацію в такому юному віці, коли вам от кар'єра тільки настартувала? Є союзники в житті, також в академічному плані вони були та є. Освіта, загально кажучи, в нашій родині була дуже важливою, тому вища освіта, після вищої освіти потрібно було також зробити научну роботу, відстояти. 13 професорів було, я пам'ятаю, як сьогодні, коли захищав свою научну роботу. Та я її зробив про спорт, про те, що я знаю. Про дослідження, у вас там було дитинства. дослідження. Педагогічний контроль в системі управління фізичної підготовки юних спортсменів. З віку від 14 до 17 років. Це була моя научна робота, яка пізніше вже мала вплив на також методологію Face the Challenge. Багато спортсменів, які просто заробляють гроші, витрачають і гуляють, взагалі не думають про освіту. У вас інша історія. Це ви кажете стереотипи Так. про спортсменів, чи загально там музиканти, спортсмени, там актори і так далі. І так далі. Я думаю, що кожен будує своє життя, свої амбіції, своє его. А як я вже казав, воно в мене велике. Прикладів в житті багато, коли люди займаються професійною діяльністю в одному місці, але ж потім змінюють її і навпаки роблять щось інше. Подивитись на Арнольда Шварценеггера, з якої деревні там австрійської. Він зробив міцне тіло, а потім з тіла він зробив шикарну акторську кар'єру, не маючи акторського таланту. Це не мої висловлення, це спеціалістів висловлення, або його акцент там, і так далі, і так далі. Але ж статура його така робила все там, те, що йому було не досить. Ну і пізніше він дуже класний бізнесмен, також політик. Я впевнений, що він би став президентом Сполучених Штатів, якщо б він народився в Сполучених Штатах. Але ж він став губернатором одного з найвеличніших, найпотужніших штатів з економічного боку Каліфорнії. Тому є різні приклади у світі. Подивитись, будь ласка, на мера Кличко. Так, от ви зараз посміхаєтесь, як люди посміхалися, коли почули, що боксер захотів піти в політику. І отак посміхалися, коли він там хотів стати мером. Не забудьте, будь ласка, що перші мерські вибори він програв. Так. Другі мерські вибори він брутально програв. Тільки на третій раз він став мером. Тому сміється той краще, хто сміється пізніше. Тому різні є виклики і різні бажання. Кожна людина вирішує, що він хоче робити з свого життя. Тому потрібно знати, хто я такий, на чому фокус, хто я такий, куди я бажаю. І розуміти, які в тебе якості. Ніхто, ніж ви знаєте, це краще
А далі вже розуміючи, що шлях до цілі буде дуже складним і потрібно змінюватись, бо зміни зупинити неможливо. Постійно нові умови якісь. З вашими союзниками потрібно також співпрацювати, чи з вашими ворогами, ворогами, там, конкурентами, скажімо, це називається competition instead of competition. Ну і, як ми знаємо, витривалість перемагає талант та мастерство. Після бою з Джошуа останнім дуже прекрасний вечір був, на жаль, з поганим результатом, але все, як це виглядало, це було дуже круто. Ви сказали, що ви не передивлялися той бій. Це було сказано от після того, як ви оголосили про завершення, так? Чи після цього ви дивилися той бій? Ні. На жаль, з одного боку, я програв. А з іншого боку, деякі речі в моєму особистому житті були завдяки програшу. Фактично для спорту це була поразка. Для спорту, фактично для мого життя, це була перемога. Дуже важлива для мене перемога. Є в житті взагалі час, коли потрібно змінити активність свого життя. І цей час тоді прийшов в 17-му році. Поглядаючи назад, ще раз, з одного боку, як німці кажуть, одним глазом ти плачеш, іншим глазом ти посміхаєшся. Воно сталося так, як воно сталося. Про щось скаржитись я не буду. Воно так, як воно повинно бути. Я вірю в долю. Залишимо минуле в минулому. Я був в минулому спортсмен, і це гаразд. Бо ці якості, які в спорті, і принципи, які в спорті, мені допомогли триватись дуже довго. Повірте мені, виграти один раз чи 5 разів – це складно. А постійно триватись дуже складно, ще складніше. Це в минулому. І в майбутньому та зараз інші виклики. Ці виклики будуть постійно змінюватись у вашому житті, Роман, також. І я не являюся виключенням з правил. Тому буду продовжувати активно приймати участь в еволюції свого життя, свого суспільства, своєї країни та світу. Перед тим боєм дуже цікава історія була. Це флешка з прогнозом, який ви записали на цей бій. Ви вийшли в особливому халаті, він був чорний, він не був червоним, як тут в музеї, з такими золотистими якимись там написами. І потім Джошуа розкрив, що було на флешці. Він сказав, це був документальний фільм про той бій. І ваша цитата. «Я йду вперед, намагаюся його нокаутувати, але під час однієї з атак він ловить мене точно і збиває з ніг». Ви щось відчували перед тим боєм, ви ось так от сказали. Так, ви були дуже близькі до перемоги, але потім все ж таки склалося інакше. Розкажіть про цей прогноз. Ви потім, до речі, ця флешка і ваш халат був проданий $182 тисячі. А інформація на флешці була опублікована? Я щось того Ну, публічно ні, це тільки Джошуа сказав це. Джошуа не може цього сказати, що було на флешці. Ага. Він не знав, що було на флешці. Він не купив цей халат. Бо той, хто купив цей халат, має інформацію, яка на флешці. Тому те, що ви сказали, фейк ньюс. Джошуа не може знати, що було на флешці. Тільки 2 людини знають. Я, хто записав, і той, хто купив цей халат. Я знаю, хто купив цей халат. Це ж закрита інформація, ну немає ніде. Це рішення цієї людини, чи надавати в публічність, що на флешці, чи не надавати. Ну, це Я неправда. здивований, що досить ця людина в публічність це не показала. Вся інформація, яка... Я не буду розповідати, що бо це буде проти правил. А я сказав, що той, хто отримає цей халат, отримує інформацію, яка на флешці. Тому все інше – це тільки думки. Не більше. Ця людина, вона з України, з-за кордону. Ви можете розкрити трошки чи ні? Це за кордон, це не Україна. З-за кордону. Але ви не хочете розкривати, хто це, так? Ще раз, я не маю права розкривати, бо до цієї людини будуть тоді питання. Тому той, хто
на аукціоні отримав цей халат, повинен отримати такий запит, ну і чи показати, надати, чи зліти, чи як завгодно. Але Джошуа, ви сказали, правильно зрозумів, що те, що він передав зміст, це неправда. Підтверджую, якщо я не чув цього, але ж Джошуа не може знати, що на цій флешці. Ну, може, йому показала та людина. Джошуа не може казати навіть, що на цій флешці, бо не він купив цей халат. Ви провели дуже багато поїздок в Німеччину. Це країна, в якій ви починали свою професійну кар'єру. Це країна, де вас вважають з братом своїми. Розкажіть про ці діалоги з місцевими політиками. Ви зустрічалися на найвищому рівні від канцлера і до там мерів міст, до простих депутатів, до впливових людей. Чому Німеччина так дає зброю, але це дуже важко дається? Так? У них якась от перед Росією, ну, це стара історія з Другої світової, так? Тобто для них от там не образити Росію, так вони не мають програти там і так далі. Розкажіть про свої діалоги, як вам вдавалось переконувати, надавати нам системи ППО, іншу зброю і так далі. Коли ти, маючи досвід, розповідаєш німцям, а я розумію німецьку ментальність дуже гарно, на їх мові, на німецьку мову, коли ти розповідаєш, які виклики ми в Україні маємо. В особистих розмовах я це бачив. Ти маєш вплив на їх рішення. Рішення в їх партії. Для партійців, які знаходяться на посадах. Якщо вони знаходяться на посадах, вони мають чи матеріальну, чи фінансову можливість надати допомогу нашому місту, нашій країні. Чи озброєнням, чи гуманітарною допомогою, чи фінансовою допомогою. Будь ласка, не забувайте, що Німеччина з 2014 року була найпотужніша для нас, українців, країна вільного світу, яка підтримувала Україну. В Німеччині ви, в принципі, на це реагували. Коли наш президент приїхав, частина політиків, одна з партій, просто встала і вийшла, продемонструвавши своє ставлення до того, що ми знову просимо зброю. Як ви вважаєте, чому так? Чому є ось такі політики, які абсолютно нас не підтримують, хоча наша ідея проста і зрозуміла має бути для німецької нації? А от зараз ми повертаємося до дуже важливої зброї – медійна зброя. Ця медійна зброя в Східної Німеччині, колись це називалось ДДР, ГДР, вона залишила свої коріння. І люди, ця партія АФД, Вагенкнехт, вони мають дуже міцну підтримку в Східній Німеччині. Бо там російський наратив і російський вплив, там, де колись також свою службу проходив Путін, вона залишилася. Але ж, не звертаючи на це, боротьба також в Німеччині йде своїм чином. Тому ми чуємо відгуки Радянського Союзу в Східній Німеччині. Це з Східної Німеччини. Бо ці корені, на жаль, залишилися. З часом я впевнений, що це коріння, як сорняк, яка загрізняє культуру нормально, зникне. Але зараз ця боротьба триває. Тому ми чуємо відгуки Радянського Союзу, Радянської імперії. І не тільки в Німеччині, Східній Німеччині. Австрія. Почекайте. Україна. Деякі українці висловлюють речі, які мене просто здивують. Українці. Наприклад, що це? Які підтримують і кажуть, що Росія – це брат, що це все супер, якщо вони роблять і так далі. Ну, ми час від часу чуємо це. Так названі консерви, які сидять та чекають. Найпотужніша зброя, я би сказав, не тільки зброя, яка на фронті,
а медіа. Це дуже потужна, дуже важлива зброя, яку потрібно тримати в своїх руках. Бо це має вплив на людей і також на наступне покоління. Тому цю зброю і володіти цією зброєю потрібно знати і ні в якому разі не надавати чи не звертати увагу на неї. Надавати можливість використовувати людям, які просто байдужі. Не байдужі, а хворі. Ця зброя може бути також літальною. Ми зараз дуже часто чуємо про те, що нам можуть запропонувати такий варіант дипломатичний, так, який в свій час, по суті, прожила Німеччина, так, розділення на західну і східну. Це мало величезний вплив, про наслідки ми сьогодні вже говорили. Як ви дивитесь на такий варіант? Дуже складно сказати, який вірний крок, які умови міру потрібно бути. 1994 рік ми були, ще в 1994 році, ми були найпотужнішою ядерною державою світу. Ми віддали зброю на обіцяння вільного світу та Росії не чіпати наші кордони, просто кажучи. Цю зброю ми віддали, яка зараз нас же і руйнує. Нашу зброю. НАТО. Ми казали про НАТО дуже багато. Що таке НАТО? І чому воно було зроблено? Потрібно також подивитись в минуле. Це противага Радянському Союзу, Радянській імперії була. Тому НАТО було зроблено. Щоб зупинити хворі амбіції Радянського Союзу. НАТО без України не буде потужною, як з Україною в НАТО. Ми маємо досвід, як боротися в сучасній війні. Вони цього теоретично, вони практично цього, вони тільки теоретично це мають в НАТО. Тому Україна повинна бути в НАТО. Кордони ми бачимо, як кордони також змінюються. Я кажу вільно свої думки. Врешті-решт, Україна має мати кордони 91-го року. бо нас обманули. Коли це буде, дуже тяжко сказати, бо війна ще триває. Але врешті-решт це повинно бути. Приклад – країна, яка дуже для мене близька. Німеччина. Де були німецькі кордони. Країна була розділена на схід і захід. Деякий час тривало це єднання Німеччини, якою вона сьогодні існує. Як буде з міром, коли буде мір, як він буде виглядати, це дуже складно сказати. Бо ми зараз залежимо від вільного світу. Без нього нам було б тяжко тривати 3 роки, і також буде тяжко повернути нашу країну, яку ми мали. Але ж я впевнений, що це буде. Володимир проявляє себе як свідомий громадянин. Закликаю такими бути і вас, підтримавши збір для бригади «Хартія». Харків'яни святкують ювілей – 1000 днів від дня свого заснування. Це бригада, яка робить великий акцент саме на професіоналізм. Банку, куди направляти кошти, залишаю в першому закріпленому коментарі. Якщо ви помітили, яка в мене особлива футболочка, якщо хочете виграти таку саму, то залітайте до мене в Інстаграм, до бою Олександра Усика, там буде цікава пропозиція. На завершення хочу цитату з вашої книги. Не забувайте про мету, коли біжите марафон. Визначте власну мету. Чого ви хочете досягти через рік, 2 чи 3. Це має бути щось велике, важливе і візуальне, щоб було приємно думати довгостроково, працювати над цією метою протягом тривалого часу і не зійти зі шляху. На що працює зараз Володимир Кличко? Окрім України і повномасштабної війни. Я не можу працювати над чомусь, не згадаючи про Україну і про війну. Це дуже складно.
я розумію, що життя неможливо зупинити. Була зроблена методологія Face the Challenge. Покажи обличчя виклику. Це я. Це моє життя, сфокусованість, гнучність, координація та витривалість. Ці 4 принципи допомогли мені бути успішно в спорті, в житті. Ті ж самі принципи можливо використовувати як для жінок, так і для чоловіків, як для дітей, бо потім вийшов під час війни вже, вийшла книжка для дітей. Методологія Face the Challenge також вже інтегрована на особистому рівні через університети, як Harvard Business School також університет Сан-Гален, та на корпоративному рівні такі IT-монстри, як SAP, SAP чи Deutsche Telekom. Це моя методологія, яка, врешті-решт, під час до війни почала вже йти в продукти. І проведу паралелі. Для мене це був як приклад Річард Бренсон з його компанією Virgin. Є Virgin Galactic, Virgin Hotels, Virgin Fitness, Virgin Music, Atlantic, Virgin і так далі. Він централізував корпоративний дизайн, філософію та свій бренд. Virgin без Річарда Бренсона не існує. Я ще до війни почав проводити паралелі та також централізувати своє життя поза рингом, в наступному житті, в наступній кар'єрі, так кажучи. І що це для мене? Це методологія Face the Challenge. Але ж це також назва Face the Service. Це операційна компанія, існуюча операційна компанія, яка оперує бізнесом. Face the Lawyers. Це юридична компанія. Face the Gym. Це спортивна компанія. Face the Hotel. Hospitality Hotel. Face the... Коротше кажучи, поглядаючи на Річарда Бренсона і проводячи паралелі, я розумію, що методологія – це глибше, ніж просто назва. Бо там є 4 принципи, які я вже згадував. І тому ти додаєш тільки покажи обличчя face the food. Покажи обличчя з фокусом, гнучністю, координацією та витривалістю твоєму наступному виклику. Що б це не було. Тому це має майбутнє, яке може розвиватись, яке розвивається. Початок був зроблений ще до війни, незважаючи на війну, деякі речі завдяки моїй команді, як в Україні, так і за кордоном, бо більше часу я провів свого життя за межами України. Так вже сталося. 14 років я почав свій спортивний шлях в boarding school, в інтернаті. І був в подорожі, бо я хотів подорож. Подорож це був, спорт це був для мене інструмент, щоб бути в подорожі. Бо найкращий університет світу – це особистий досвід в подорожі. І так воно і залишилося. Незважаючи, скільки часу пройшло, умови інші. Але з початку війни я вирішив бути в Україні. І кожна подорож за межі України, вона тільки зроблена для того, щоб приблизити нашу перемогу. Запитуючи себе, що ще я можу зробити для своєї країни під час війни.
Володимир – людина, з якою можна записати інтерв'ю на 4-5 годин. Реально не вистачило часу, ви розумієте, яка довга й чемпіонська у нього кар'єра була. Ну і ми розуміємо, що, можливо, буде. Після цього спілкування залишилося дуже приємне враження. По-перше, такий спокій, який він передає, впевненість і віра. Віра в те, що, в принципі, все у нас і у нашої країни має бути добре. Про Брюстера він дещо розповів. На жаль, не можу цю інформацію вам передати, але я думаю, що ви, в принципі, все зрозуміли з його вуст. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, поширювати це відео. Ну і пишіть в коментарях, кого б ви ще хотіли побачити на бомбардирі. Коти чи собаки? Собаки. Людина світу чи українець? Українська людина світу. Ваша улюблена книжка? Face the challenge. Головний міф про Володимира Кличка. Не знаю. Де було боксувати найважче? В Києві. А де боксувати найприємніше? В Москві. Найнеочікуваніше місце, де ви тренувалися? Це як для мене з 14 років, як зуби чистять. Рутина. І без цього я не можу жити чи почати день. Я тільки пропустив 3 дні без тренувань 24 лютого 22 року. І я не тільки не тренувався, я 2,5, майже 3 доби не спав. Це було дійсно по-іншому. Ваша кличка сонг, так, Red Hot Chili Peppers, Can't Stop. Ви з гуртом проговорювали, що хочете виходити під цю пісню? Спочатку я не знав, що я виходжу під Simply the Best. Ну, я навіть не звертав увагу, бо це було якось зроблено, як, ну, окей, організатор зробив це з початку моєї кар'єри. Але ж потім, коли зробили свою промоутерську кампанію і вже було все в своїх руках, я передивився, переслухав дуже багато різних сонгів і вибрав Can't Stop, тому що, по-перше, мені подобається рок, по-друге, мені подобається Red Hot Chili Peppers, по-третє, мені подобається сам слоган Can't Stop. Як вони? Ви у них запитували, чи можна під цю виходити? І як вони реагували, що ця пісня вже з вами асоціюється? Так, потрібно платити фі. Запит був офіційний, бо це частина їх роботи, за яку потрібно було сплачувати також фі. Вони кайфували від того, що ви під неї виходите і асоціюєтеся з перемогами? Ну так, ми стали прихильниками один одного. Та, до речі, цікава річ, в мене був поєдинок в Берні, на стадіоні Берн, в суботу, і вони виступали в середу. І вони мене запитали, чи я в середу готовий зіграти на барабані Can't Stop. Я зробив дуже велику помилку в своєму житті. Я міг це зробити. На жаль, я відмовився. Ваше улюблене місце в Києві? Мені подобається все в місті. Я би запитав, яке місце може не зовсім улюблене. Майдан Незалежності не то, що не подобається. У мене асоціації тяжкі з Майданом Незалежності. В свій час ви тренували Давіда Алабу. Хто ваш улюблений футболіст? Андрій Шевченко. Золотий м'яч. Я його тримав в своїх руках, я ще не тримав ніякого більше золотого м'яча, лише м'яч Андрія Шевченка я тримав в своїх руках, це круто було. Хто з вас краще грає в гольф? Ви чи Шевченко? Шевченко і м'яч це речі, які просто розділити неможливо. Люба гра з м'ячом, звісно, Шевченко буде краще. Усік хоче зіграти в УПЛ. Ви чули про це, напевно. Ви амбасадор Динамо Київ. Чи є якісь думки теж може щось схоже зробити? В мене ноги трішечки криві. І м'яч пролітає між ноги. Це так соромно, коли між ног пролітає. Іноді я пам'ятаю, я стояв ще на воротах і так, є такі в футболі соромні речі, типу як гол між ногами, так можу забити. Я думаю, що з мене боксер краще, ніж футболіст, тому залишаюсь у спорті, у боксі. Найкраща країна для відпочинку? Відпочинок для мене – це активна діяльність. Я чим більше в подорожі, тим більше розумію, що Україна унікальна в плані ти маєш все. Ти маєш гори в Карпатах, ти маєш море, ти маєш сніг, ти маєш все. Тому гарна компанія, погоди, і можна отримати велике задоволення. Де б це не було.
Ви знімалися в фільмі «11 друзів Оушена». Чи плануєте ще колись грати в кіно? Займатися актерством це робота, це професія. А те, що до цього було, це більш хобі. Я не професійний актер, маю маленький досвід, але ж не професійний актер, тому залишу професіоналам робити їх професійну роботу. І з задоволенням буду на це дивитись. А якщо буде можливість, так, не втрачаючи багато часу, Останнє, що зробите першим після перемоги України у війні? більше часу з родиною. Бо, на жаль, не маю цієї можливості. Дякую дуже. Дякую.